Якщо влучити в опору Кримського мосту, то фактично цей міст відновити вже буде неможливо. Кримський міст – пріоритетна ціль для ЗСУ, яку, на жаль, досі не зруйнували. Україна вже не раз намагалася повалити цю незаконно побудовану Росією конструкцію. Але щоб раз і назавжди знищити Кримський міст, нам потрібна сучасна далекобійна зброя, кажуть фахівці. Сьогодні в розпорядженні України є крилаті ракети Storm Shadow і Scalp, які ефективно нищать ворожі цілі. Але дістати ними Кримський міст складно. Зробити це здатні американські балістичні ракети «Атакамс». Проте у США досі тривають суперечки щодо виділення Україні військової та фінансової допомоги. І мова про ці ракети поки не йде. Натомість фатальна для Кримського мосту зброя є й в Європі. І це німецькі «Тауруси» з дальністю польоту 500 плюс кілометрів, каже військовий експерт Ігор Романенко. Ця ракета, яка має... високоточна, яка має бойову частину біля півтони і призначена для руйнування об'єктів захищених, в тому числі вона має бойову частину бетонобойну, так звану, яка проникає внутрі споруди і підривається там з наведенням як з використанням GPS і інерціальної системи, так і лазерної системи, тобто точність враження досить висока. Точність «Таурусів» підкріплюється неймовірно потужною пробивною силою ракети, додає вже авіаексперт Валерій Романенко. І саме ця міць неабияк лякає росіян. У «Тауруса» ще й така, значить, тандемна бойова частина, яка пристосована, власне, для знищення таких укріплень, да? Добре захищених об'єктів. Там перша тандемна боєголовка, вона перша частина пробиває дірку, а потім основний заряд влітає всередину і підривається вже всередині, щоб нанести максимальне ушкодження. Якщо влучити в опору Кримського мосту, то фактично цей міст відновити вже буде неможливо. Частина німецького політикуму виступає за надання Україні «Таурусів», але канцлер Олаф Шольц досі виступає проти. Чому? Одна з причин – кількість цих ракет, припускає військовий експерт Іван Ступак. За відкритими даними, цих «Таурусів» виготовлено було всього 600 одиниць. Не 6 тисяч, а 600 штук. І окремі фахівці кажуть, ну, хто більш дотичний до цієї теми, називають, що активних всього, що він там взяв і почав стріляти, 150-170 штук в Німеччині. Все решта, кажуть, треба відновлювати 6-8 місяців. То якщо виходити тільки з цих цифр, ну, ніхто нам 100% не дасть. Нам дадуть, ну, 20-30-40%. Ну, скільки це буде одиниць? Ну, там, ну, 50 штук, ну, наприклад, ну, максимум. І все. Тобто це як за «Атакамсами», яких, нам, пам'ятаєте, дали 20 штук. Окей, так, це було класно. Щось прилетіло, знищило російську техніку. Щось було збито. Ми повинні теж ставити якийсь відсоток на збиття. Але ж вони не безкінечні, на жаль. Тому це, ну, це не вандервафля. Якщо б це ще раз було б 1000 одиниць, нам передали 500-600. Я думаю, це була б зовсім інша розмова. Та навіть 50 штук «Таурусів» могли б стати вагомим аргументом на фронті. Але у війну знову втрутилась політика, припускають фахівці. Поки пан Шольц, він вагається, бо політичне питання стоїть попереду. Скоро вибори, коаліція там не складається, є великі переживання, що він просто може там, ну, в цю коаліцію потім не вписатися. Тобто його політичне майбутнє під великим-великим питанням. Хоча самі німецькі оглядачі, я з ними спілкувався, вони кажуть, слухайте, ну там, ну, для нього, щоб зберегти обличчя, по нашим там німецьким міркам, ну, треба просто передати Україні ці ракети. «Таурус» – це спільно німецька-шведська розробка, яка адаптована під літаки натівського зразка, зокрема «Гріпени». Чи здатна Україна в разі отримання «Таурусів» запускати ці ракети з власної авіації? Німецькі офіцери також казали, що є питання вже там вирішено, як їх можна, ці ракети, підвішувати до українських літаків, до радянських ще літаків, ці сушок. І на по аналогії, як з Storm Shadow та скальпами французькими. І все воно працює, тобто є там певна методика, як це можна робити. Але після такої адаптації ефективність ракет стає меншою. Дальність, точність та безпека екіпажу краща на літаках 4-го і вище покоління.
Чи отримаємо винищувачі «Гріпен» – наразі невідомо. Але таку можливість військові експерти не відкидають. Принаймні ще торік в пресі з'явилась інформація, що група українських льотчиків прибула до Швеції на навчання на цих літаках, які у тандемі з ракетами «Таурус» є ідеальною зброєю для знищення важливих цілей далеко у ворожому тилу.